Краще запізнитися, ніж так поспішати. Жахлива аварія у Кривому Розі. Водій «Шевроле» зранку мчав на роботу, вискочив на зустрічку і накоїв справжнього лиха. Одразу 5 машин сплелися у страшній м'ясорубці. Уламки скла та особисті речі водіїв розкидало на десятки метрів навколо. Один з керманичів від жахливих травм миттєво загинув. Хто ж спровокував таку масову аварію? У це важко повірити, але за кермом авто-убивці сидів поліцейський, який аж надто спішив у відділок. Наш Олег Ярмолінський був на місці моторошної трагедії. 8 ранку, рух дорогами Кривого Рогу жвавий. Серед звичних поспішаюк завжди знайдеться той, кому більше треба. Водій «Шевроле» вирішує обігнати Таврію і сміливо виривається на зустрічку. За секунду стається непоправне лихо. Ехал по своей полосе, а водитель «Шевролет» резко выскочил на мою встречу, зацепил мое зеркало левое. А что дальше происходило, я просто не видел, я вот там остановился и все. Увидел просто куча машин, люди все подбежали, начали там двери открывать в Таврии, чтобы вытянуть человека и все. Після зіткнення з БМВ вже не керований Авео таранить ту саму Таврію, яку намагався обігнати. Старенький легковик кидає по всій дорозі. То під один мікроавтобус, то під інший. Зеркало я бачив, коли Таврія мене догоняла, а Таврію вже обігнала. Таврію підрізала, Таврія вже достала мене. 30-річний водій Таврії, на жаль, не пережив таких страшних кульбітів. Його марно намагалися привести до тями очевидці та медики. Оттуда, як пропеллер вилітає, виносить його і вилітає, не знаю, правильно сказати. Таврія. Я тормозю, він в мене вже стоячий. І все, більше не хоче. Що здивувало спершу свідків, на місце смертельної ДТП прибула небувала кількість копів і навіть місцеві керівники поліції. Виявилося, що примчали вони неспроста, адже винуватець жахливої аварії їхній колега, оперуповноважений одного з відділків. Тож за розслідування взялися слідчі ДБР. Правоохоронцеві, який своїм автомобілем вбив людину, загрожує до 8 років ув'язнення.